тут, в готелі Western Harbor Castle в Торонто, де 2 грудня почався 7-й світовий конгрес українців. Цього тижня вже відбулися 3 пленарні засідання, паралельні сесії круглих столів, зустріч з прем'єром Саскачевану достойним Рой Романов та дискусії на різні теми, серед яких українська діаспора на перехідному етапі, діаспора і Україна і сучасні питання українських національних церков. Також відбувся світовий з'їзд журналістів, засідання Ради кредитових спілок, Світової координаційної виховно-освітньої ради і Світової ради суспільної служби. Серед доповідачів були голова СВУЖО Оксана Соколик, голова Української всесвітньої координаційної ради Іван Драч, голова Союзу українців Росії Олександр Руденко-Деснях та екзекутивний продюсер програми «Контакт» Юрій Клюфас, який говорив про телекомунікаційний зв'язок діаспори з Україною. Якраз в цю хвилину відбувається 4-та пленарна сесія 7-го конгресу, під час якого будуть вибрані керівні органи СКУ та представлені члени нової президії секретаріату Світового конгресу українців. Тобто все, що ми ходили про те, щоб життя поширити ще більше на життя українське шкільництво на Заході, щоб зберегти українську мову. Серед наших українських поселенців в Україні, тут, на Заході, а зокрема на життя на східній діаспорі, в Росії і в інших республіках, як і колишнього Совєтського Союзу. На мою гадку, я доложу всі свої зусиль для того, щоб вивести СКУ на відповідний рівень, де б ми колись консолідували всю свою діаспору, як східню, так само і західню, і центральну, щоб ми стали в обороні людських наших національних прав. Ну, я думаю, що я хочу зробити це, притягнути більше молодих людей, щоб вони також зацікавилися працею СКУ. Дуже важне є, щоб ми поширили знання про СКУ, про нашу діяльність і про працю через нашу молоду громаду, не тільки тут, у Канаді, але також і в інших країнах світу. Нині ввечері о годині 6 святковий бенкет, а вже завтра о годині 2 пополудні концерт в Convocation Hall на терені Торонтонського університету. І щоб детальніше нам розповісти про цей концерт, ми запросили голову шкільної ради міста Торонто пані Любу Зразку. Добрий день, пані Люба. Добрий вечір. Любо, чи цей концерт відбувається з нагоди 7-го світового конгресу українців? Чи цей концерт повторить ті типові виступи на подібних імпрезах, чи ви цього року внесли щось нового? Цього року ми внесли щось, що люди не будуть спати на концертах, він буде короткий і буде дуже по-веселому. Я не кажу не серйозному, але по-веселому, що буде різноманітність в тому, що є молодь і є старші, і є різноманітність в інструментах, хорах, танцювальних ансамблях, будуть 2 оркестри. Є дуже багато до розваги на $15, це є дуже дешево. Люди будуть мати дуже-дуже гарну насолоду цього разу. Дякую, пані Любо. Отож, запрошуємо всіх наших глядачів на концерт завтра о годині 2 пополудні в Convocation Hall на терені Торонтонського університету. А тепер для вашої уваги матеріали, підготовлені нашими кореспондентами з Чикаго і Торонто, про візит мера міста Києва Олександра Омельченка до Чикаго і про маскараду, яка закінчила сезон забав перед Пилипівським постом. Група українських бізнесменів та офіційних осіб на чолі з мером міста Києва Олександром Омельченком відвідала Чикаго. Візит делегації з України проходив у рамках міжнародної програми «Міста-побратими Чикаго». Місто Київ стало 32-м і наразі останнім побратимом Чикаго, розпочинаючи тісні економічні, культурні та соціальні зв'язки з цим американським містом. Під час прийняття мери обох міст висловили свої переконання про спільні риси Києва і Чикаго. Зокрема, вельмишановний пан Омельченко виразив подяку за підтримку українських справ з боку української громади в Америці, а також запросив присутніх відвідати, за його словами, найкраще місто у світі. Я вас запрошую по можливості приїздити до міста Києва. Ви завжди будете шановними гостями, відчуєте і тепло, і заботу. Мер Чикаго, поважений Річард Дейлі, тепло привітав українську делегацію, у складі якої, поміж іншими, були амбасадор України до Сполучених Штатів Америки Юрій Щербак та виконуюча обов'язки консула України в Чикаго Людмила Протасова. Проводив програмою Орест Бараник, голова УКК Чикаго. Присутні представники української громади задавали нелегкі, а часом відверто критичні запитання щодо неоднозначних рішень нової влади у місті Києві. За 7 років
ми переконалися, що в Україні працює влада не для розбудови української держави, а її руйнує. І тому люди неохоче і приходять на такі зустрічі. До мене питання, ви згадали за церкви. Ви сказали за аскульту, за аскульту церкву. То фактично капличка, вона має історичну пам'ять. То є капличка, яка поміщує, може, 20 до 30 людей. Я в ньому кілька разів. Це є капличка. Але ви не згадуєте, кому від церкви, які відновляєте, кому міська влада в Києві передала. І приміром, будинок Києво-Печерського історично-культурного заповідника, в якому збиралось понад 50 тисяч рідкісних книг і стародруків, ви передали церкві Московського патріархату. Тих шашеля, які нищать українську державу. Минулого року ви передали будинок Київського музею релігії, церкві Московського патріархату. А Печерська лавра то кричить до неба про Пінську, я в нього кілька разів, огидно, по-московськи до вас звертаються. Ви просите прямо, що вам дали перекладача, який говорив українською мовою. І це діється в столиці України, української держави. То є ганьба нашої владної структури. Я вибачаю, це запитання чи це виступ, то я посежу трошки. Так я питаю, це запитання чи виступ? Ні, це запитання. Чому? Чому ви передали не українські церкви, будинки, а передали московські? Я відповів на всі питання, які ви задали. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз були на Україні? Минулого року. То я відповідаю вам, що все, що ви задали питання, ви на них самі відповіли. Це все з тієї газети «Київські відомості», яку ви читаєте. Це газета «Сплетниця», так і називається. Русскоязична, кстати. Всі відбудовані храми за останні 3 роки передані, я підкреслюю, Київському патріарху. Всі. А якщо ви називаєте греко-католицьку церкву Теплого Святого Миколая капличкою, ну, я думаю, греко-католики на вас повинні обідатися, якщо вони є в залі. Не кажіть більше так, будь ласка. Маємо надію, що наші гості повернуться, будуть працювати в інтересах українського народу, будуть зміцнювати державу і в той спосіб нам всім буде ліпше жити в цій країні і в Україні. Щастиво Боже! Цю пору Пилипівського посту, який завершується святом Різдва Христового, церковні закони забороняють проводити різного роду розважальні заходи. І тому кожного року українська католицька парафія Успення Пресвятої Богородиці та St. Mary's Men's Club влаштовують баль-маскараду. Ми маємо нагоду забавитись, пожартувати, потішитись перед тим, що ми починаємо Пилипівку. Тож сьогодні замість я ловителем людей, я є ловителем риб. Організатор забави і член парафії Білл Волоскі дав таке пояснення. Я лише тільки хочу сказати, що, you know what, life's a drag and sometimes you've got to enjoy yourself and tonight we're all out here having a great time. Цього вечора пригравав відомий канадський ансамбль George Oliver and the Gangbusters. І хоча не українська оркестра, вона все ж таки мала великий успіх серед священників і парафіян. Дохід з цієї маскаради призначений на потреби парафії в Міссисога. Недавно Торонтонська асоціація підприємців та бізнес-осіб відбула традиційне відкриття новорічної програми у приміщеннях українсько-канадського осередку опіки. Провідник програми Богдан Чвіль представив господаря дому пана Романа Мельника, який всіх привітав до дому опіки. Вітаємо, ми вітаємо
всіх вас в нашим осередку опіки. Нам дуже приємно, що професіоналісти і підприємці вернулися тут до нашого осередку і сподіваюся, що ви будете гарно забавлятися. У своєму слові недавно обрана голова асоціації доктор Лелія Сулима підкреслила напрямки організації. Significant role for the association was seen as providing a meeting place for Ukrainian Canadians. The members were overwhelming in thinking we should represent a Ukrainian presence in the Canadian mainstream and should be involved with political lobbying with the Canadian government bodies. Голова Канадської фундації українських студій пані Христина Студілка представила стипендії для трьох студентів – Тетяни Лисяк, Орестові Скляренко та Любі Краховецькі. Виглядає, що асоціація дещо віджила після короткотривалої відлиги та має цілий ряд нових планів, як оповідає бувша голова місцевої та краєвої управи Рая Чадурська. We have a fabulous year coming up. We have a lot of activities, a lot of different activities. As you can see in the background, this is our membership kickoff. We have a media night coming up where we're inviting all Canadians of Ukrainian heritage to come and honor Lubagoy with us. As well, we have our traditional Yelenka, which will happen in December, a President's Award night in February. We have a ski day. We have a family golf tournament coming up. And as well, we will be participating with the Hamilton P's and B's for the 1999 Ukrainian-Canadian Professional Business Federation Convention, which is going to be held here in Toronto. З 10 по 12 грудня в приміщенні Українського національного об'єднання при вулиці Коледж відбудеться перший міжнародний ярмарок українських книжок, газет та журналів. І ось перед нами деякі зразки, які будуть виставлені на книжкових полицях ярмарку. Щоб детальніше розповісти нам про це, з нами пані Оксана Митровик. Добрий день, пані Оксано. Яка ціль цього ярмарку? Вона присвячена тисячоліттю книги в Україні. І буде проводитися з 10 по 12 грудня цього року. Я хочу сказати, коли ми спілкувалися багато з українцями тут в Канаді, ми побачили, що вони потребують додаткової інформації про українське життя за межами Канади, і в тому числі і України. Українська фірма Canadian Global Center влаштовує цей ярмарок з підтримкою світових, канадських, українських, урядових і інших установ та організацій. Організатори першого міжнародного ярмарку українських книжок, газет та журналів закликають всіх, хто зацікавлені до співпраці у підготовці та проведенні ярмарку. Між ярмарком люди, всі українці в Канаді зможуть прийти в наш офіс, який знаходиться на 2118А Bloor Street West, Suite No. 5. Це на другому поверсі, біля містецької фундації. Пані Оксано, дуже вам дякую. І ми хочемо заохотити і запросити наших глядачів. Ярмарок відбудеться 10 по 12 грудня в залі УНО при вулиці Коледж. Відкриття 10 грудня о годині 12 пополудні.